Вартові закони сьогодні протестували проти беззаконня. Сотні поліцейських, пенсіонерів МВС та держслужбовців уже кілька років не можуть отримати квартири, за які вже заплатили. Через будівельну аферу правоохоронці та їхні родини можуть побачити омріяне житло хіба що через паркан. Шукати правди люди прийшли до офісу генпрокурора і на знак протесту перекрили дорогу біля установи. Чи є надія, що на проблему таки звернуть увагу чиновники, дізнавався Руслан Смещук. В этой комнате мы живем вчетвером. Я, мой муж, моя дочь 4-летняя и сын 2-летний. Здесь спим мы с мужем и с дочкой. На этой кровати спит у меня младший ребенок. Просто больше мы поставить, к сожалению, не можем кровати і спальних місць, тому що просто нікуди. Ця 10-метрова кімната у поліцейському гуртожитку – єдине житло молодого подружжя, як і 150 інших правоохоронців. Вони ще в 14-му вклали гроші у пільгову державну програму, створивши будівельний кооператив, розповідає Юлія. І тоді розпочалося будівництво. 9-поверхівку звели біля гуртожитку. Ось вона, побачити можна у вікно, але лишень побачити. Моя дочка 4-летняя, она уже все понимает. Я ей когда-то сказала в ее 2,5 года, что это наша квартира, мы здесь будем скоро жить. И она запомнила это. Я думала, она забыла. Она спрашивает меня: мама, а когда мы уже будем жить в нашем доме? Я не знаю, что ей ответить. У 16-му будівництво зупинилося. Спочатку з людей постійно вимагали додаткові гроші. А потім стало відомо, генпідрядник почав продавати квартири наліво, розповідає голова кооперативу. Наш генподрядчик, Тува, свій практик, начал продавать часть квартир, мы ему передали в 2014 году для привлечения инвесторов, именно инвестиций, 55 квартир и 12 нежилых помещений. На свою очередь генподрядчик, долго не думая, начал продавать эти квартиры через договора купли-продажи имущественных прав и в договоре указывать свой расчетный счет. Почалося слідство, а потім і суди. Будинок під постійним арештом, тож його неможливо здати, а люди вже не перший рік поневіряються по гуртожитках чи хто де може. Аж ось новий арешт, і терпець урвався. Розлючені поліцейські та їхні родичі прийшли до генпрокуратури. Мы все свои деньги накопленные вложили в эту стройку, нас обманули, высокопоставленные лица крышуют эту... Этот, можно сказать, я не знаю, как назвать, вообще бред, то, что происходит. Подают суды бесконечно на нас, судьи тоже куплены, мы не можем просто ничего сделать, потому что мы без денег, мы не можем давать взятки. В ГПУ після блокування доріг взяли 2 тижні на вивчення матеріалів, а забудовник вимкнув телефон. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. А люди бояться, що їхні квартири зараз за допомогою оборудки просто перепродадуть. Адже за їхніми даними, будинок вже передали до управління госагенції з розшуку та управління корупційними активами. Я хочу звернутися до господину Зеленському, госпожі Венедіктовій, господину Авакову, господину Клименко, господину Цуцкіридзе. Пожалуйста, відповідьте на вопрос, коли ми, 160 членів ЖБК, зможемо в'їхати в цей дім. Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер».